костюм в клітину – нова складова базового жіночого гардеробу. За спонтанністю і простотою образів, в основі яких лежить костюм в клітину, стоять витончений з часом смак і правильна інтерпретація сучасної класики. Такої мужской стиль, как смокинги, перекочевал в женские гардеробы. Это очень красиво, стильно. Як же і з чим носити цю унікальну річ? Прекрасним доповненням в цьому випадку будуть сонцезахисні окуляри з розкішною оправою і актуальні нині капелюхи. Втім, під картатий костюм можна вдягти й майку білизняного стилю. Об'ємна сорочка також буде до речі. А ось саму клітину потрібно обирати виключно індивідуально. Це стосується і розміру смужок, і колірного поєднання. Взуття радимо підбирати не банальне. Безумовно, ви можете обійтись і лаконічними кросівками. Ну а навіщо ж тоді дизайнери так вправлялися, створюючи лоферомюлі з хутряними вставками, напівчоботи з вінілу та туфлі з ефектом металіка? Костюм в клітину вигідно виділить вас з натовпу, де б ви не були. Клітина – це завжди ознака вишуканого і бездоганного смаку.